так багато пташок тут. І всі на свої голоси співають. Так приємно. Де ти там заховалась? А ну покажись. Де ти там співаєш своїм чарівним голосочком? Як подростали віточки. Виходимо звідси. Хочеться і цю сторону знімати, і цю сторону знімати. Ну ладно, пройдемося так. Рівнесенько. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ніхто цього не знає, ку-ку. Ку-ку, ку-ку-ку-ку-ку. Тільки народився ку-ку-ку-ку і все. І все ку-ку. Тому знаходимо час, виходимо і любуємось красою. Бо буде тільки ку. Тож робіть висновки. Ку-ку, ку-ку. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ку-ко, ку-ко. Ку-ко і все зелене. Ку-ко, ку-ку. Ку-ко і не осіннє. Ку-ку, ку-ку. Ку-ро, ку-ку, ку-ку.